Верховна Рада України в першому читанні ухвалила закон про національний спротив, згідно з яким має створитися новий рід військ – Сили територіальної оборони. Це фактично легка піхота, яка має допомогти Збройних силам України охороняти важливі об'єкти або кордон, чергувати на блокпостах або ж протидіяти диверсійним групам на всій території України. Ще однією функцією тероборони є допомога при надзвичайних ситуаціях. Батальйони територіальної оборони, підрозділи повинні бути готові до відбиття атаки, нападів, диверсійних розвідувальних груп супротивників. В даному випадку на сьогоднішній день у нас супротивник – ворог один. Територіальної оборони, як в резервного компонента Збройних сил України, передбачені навчання. Та чи достатньо цих вишкілів для резервістів для їх якісної підготовки, ще невідомо. Навчання зазвичай проходять вихідні дні або вільний від основної роботи час. Але чи не найголовнішим і ще спірним питанням в законопроекті на сьогодні залишається можливість швидкого доступу до зброї, тобто її зберігання за місцем проживання. Показує практика країн Європи, зокрема Латвії, невеличкої країни, які територіальна оборона має важливе місце в плані стримування і обороноздатності їхньої держави, Латвії. Передбачається, що і обговорюється питання на високому рівні, на державному рівні, про те, що резервісти можуть чи нададуть право, раніше, зберігати зброю, стрілецьку зброю по місцю проживання. Так, це був би, на мою думку, надзвичайно важливий фактор стримування, тому що і розгортання бойових підрозділів. Вже з наступного року Збройні сили України мають поповнитися на 11 тисяч військових, а саме військами територіальної оборони. Загалом від початку війни на Сході було проведено багато роботи з підготовки навчань резервістів територіальної оборони. Дані навчання проходять в рамках міжнародного військового співробітництва та підготовки Збройних сил України. Я можу сказати тільки за період з 2017 року, тому що я в територіальній обороні з 2017 року по сьогоднішній день в посаді командира окремого батальйону територіальної оборони. І хочу сказати, що в 2017 році, коли ми прийшли, все починали з нуля, починали з того, що знайомились з військовозобов'язаними, пояснювали їм, що така територіальна оборона, наскільки вона важлива для нашої держави, наскільки важливо, щоб бійці територіально були підготовлені, були готові до захисту свого краю, своєї держави. І скажу, що за ці три з лишнім роки проведено дуже багато роботи щодо згуртування колективу територіальної оборони. Тому що ви повинні розуміти, що це звичайні люди, які там працюють у себе на підприємствах, вчителі, юристи, медики, трактористи, водії, всі прошарки населення. Якщо ми порівняємо 17-й рік і, скажімо, 21-й, то на сьогоднішній день я, наприклад, впевнений в своєму батальйоні, що він, саме за військовослужбовців, що вони спроможні виконувати завдання територіальної оборони. Вони підготовлені не гірше, ніж звичайний солдат такого гарного рівня там в бойовій бригаді. Щоб сили територіальної оборони вважалися законним фактором стримання супротивника, згідно з ухваленим законом в першому читанні, вони матимуть свого командувача та отримають окреме фінансування. Українці ж можуть вступати до лав самооборони, підписавши контракт резервіста або стати членами добровільного формування. Розумієте, наші задачі – це, скажімо, ми не штурмові підрозділи. І у нас служать бійці, це звичайні люди, звичайні цивільні люди, які мають бажання поєднати військову кар'єру і цивільну. Багато таких людей, які по різним причинам, багато дітей, стан здоров'я в нього може не зовсім такий для десантника чи штурмовика підходить. Які по різним причинам не служили війську, але вони патріотично налаштовані і вони хочуть прикласти свої зусилля до зміцнення обороноздатності держави. І ми таким людям раді. Ми з ними проводимо роботу і, скажімо, десь за півроку, за рік, хто як навчається, з ким як виходить, вони вже спроможні, як звичайний солдат, виконують свої обов'язки. І це мене, як командира, це не може не тішити. Хочу додати особисто від себе, щоб кожен громадянин України, здравомислячий, він розумів суть сьогодення – це збереження держави, формування української ідентичності і української нації. Для зміцнення обороноздатності нашої держави в умовах військової агресії кожен може пройти навчання та допомогти Збройним силам України забезпечити мир і спокій в нашій країні. Вже з наступного року гасло територіальної оборони «Захистимо свій дім, захистимо Україну» буде мати законодавче підґрунтя. Наостанок повідомляємо, що до 30 вересня поточного року в Білій Церкві будуть відпрацьовуватися навчання з оборони об'єктів державного значення. Тож Міністерство оборони України просить мешканців Білої Церкви поставитись до цього з розумінням. Слава Україні!